У нас кожна президентська республіка і монополія влади завершується революціями, як це було в 2014 році і як це було в 2004 році. Тому Україна – європейська країна. Це не боротьба за повноваження, це боротьба за європейську демократію. І саме європейська парламентсько-президентська форма правління. Підзвітність влади перед народом. Президент повинен виконувати виключно свої конституційні функції. Гарант Конституції, глава держави, міжнародна політика і національна безпека і оборона. Наприклад, є підприємство. В підприємства є директор. От уявіть собі, якщо цей директор виконує функцію і директора підприємства, і головного інженера, і головного бухгалтера, і навіть ще начальника охорони на цьому підприємстві. Як це підприємство буде працювати? Воно збанкрутує. Я був прем'єр-міністром. Я вам скажу, що ви знаєте, прем'єр-міністр дуже потужна фігура. Знаєте чому? Він має право тільки одно розпорядження самостійно підписати. Яке? Про свого керівника апарату. Все інше, ну це в принципі дуже зручна мішень для того, щоб на нього повісити всіх псів. Але прем'єр-міністр повинен бути головою виконавчої влади. Вся економіка повинна бути в уряді. Парламент незалежний, який творить закони. Судова гілка влади взагалі позбавлена будь-яких політичних впливів. І це треба привести на кінець до відповідності, щоб люди знали, хто за що відповідає в країні, а ті, яких призначили люди, знали, що вони повинні робити і яким чином повинні відповідати перед своїм народом за свої обов'язки.